один із улюбленіших міцних напоїв всіх часів і народів. У Японії є така традиція, як чайна церемонія. Її часто ставлять в один ряд із мистецтвом ікібани, театром кабуки, приготування суші тощо. Суть церемонії відображає чотири принципи, сформульовані її творцем, сакайським купцем Сеннорікю – «ва, кей, сей, дзяку», що означає гармонія, повага, чистота та спокій. Саме про ці речі будемо говорити сьогодні, а ще будемо вчитися правильно пити чай. Адже до нас у гості сьогодні завітали експерти з японської чайної церемонії Тетяна Гордєєва та Оксана Якубинська. І вони вже готові ділитися секретами. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Дякуємо, що до нас завітали. І, власне, як то кажуть, не з пустими руками, ось такими цікавими своїми приладами, можна сказати. Зараз будемо розбиратися. Будемо розбирати, що це і як до чого. Але трішки хочемо насамперед поспілкуватися про взагалі історію виникнення цього святкування, так би мовити. От коли виникла чайна церемонія і за яких це було умов? Чайна церемонія практикувалася раніше в Китаї і в Японію тільки попала у 8 столітті. На той момент це був духовний ритуал, який виконували монахи під час медитацій. Для того, щоб не спати вночі, під час довгих медитацій, щоб не наступала сонливість, вони приймали цей порошковий збитий чай. І, звичайно, через деякий час ця культура стала більш поширеною. І так як чай був виключно дорогим, дуже якісним продуктом, він був доступний лише для найбагатших прошарків населення, для шляхти, для самураїв, для імператорів. Ми знаємо, що раніше чай до чайної церемонії допускались лише чоловіки. А чому так було і чому так сталося, що потім дозволило жінкам теж пити чай? І в театрі кабуки грали лише чоловіки, ви знаєте. Так, звичайно, тут немає якоїсь особливого секрету чи якоїсь там тайни. Так само, як в кабуки, як в інших мистецтвах, для жінок завжди виділялась дуже якась маленька окрема роль або помічників. І наразі зараз ми вже маємо чайних майстрів як чоловіків і жінок, але найкращі чайні майстри все ж чоловіки. Чоловіки, так? Так. Ми також знаємо, що існує взагалі 7 видів чайної церемонії. От які це види і чим вони відрізняються між собою? Зазвичай ці види класифікують дуже просто по часу проведення, по часу проведення доби. Бувають на сонце, що сходить. Буває нічна чайна церемонія, коли милуються місяцем. Це дуже, до речі, цікаво. Тобто цікавий. В різні періоди? Так, да, в різний період. А в нас зараз яка чайна церемонія? Ранкова? В нас наразі немає 4 годин часу, щоб провести повну церемонію. Повна церемонія має бути 4 години. 4 години, так. Да. 2 прогулянки по саду повністю, щоб можна було відключитися від такого світського життя. А як взагалі порадити готуватись до чайної церемонії? Що там повинен бути? Одяг, можливо, там чай, як обирати? От такі запрошення на чайну церемонію висилають за півроку. І у вас є час, до цього належно приготуватися, спілкуючись з іншими гостями, яких запросили на ту саму чайну церемонію. І у вас, звичайно, є можливість подумати і про свій гардероб з нагоди цього запрошення, подумати про ті подарунки, які ви принесете до хазяїна. І взагалі серед гостей вирішити, хто буде главним. Тобто одяг теж повинен так відповідати? Так, це стримані кольори, обов'язкова приналежність до сезону. Кімоно завжди вдягається не тільки по сезону, а ще й по віку. Тобто в залежності від віку, від сезону, від нагоди, ви маєте обрати належним чином свій наряд. Думаю, ну що, власне, я думаю, варто починати. Так, можна багато що говорити, але краще побачити. Що все починається, я так бачу, що в нас є певний посуд та певні так, інструменти. Це, все починається з того, що хазяїн починає готуватися. Як в нас у учнів кажуть, що підготовка – це 60% чайної церемонії, а сама церемонія – це 20%, а прибирання
і знову наведення лату – ще 20. Тож, підготовка… Це найважливіше, ну, одне з. Да, да. Підготовка починається з того, щоб підібрати вірно утвар. Утвар? Утвар, да. Що таке утвар? Це начиння. Начиння, яке має бути на татамі під час того, як хазяїн готує чай для своїх гостей. І в залежності від сезону вибирається і чашка тяван. Ось, наприклад, може бути така чашка весняна, така, бачите, як з крапельками дощу. Така. Майже тобто, така чашки, в принципі, водна. Вони можуть бути і великі, тому що мені чомусь здавалося завжди, що вони мають бути малесенькі. Да. То китайська чайна традиція. А, то китайська, да. А це японські, так. Чи ось така чашка, це чашка, яку використовують тільки взимку, бачите, такого кольору різдвяного прянічка з цукровою поливою. Вона висока і більш вузька, тому що взимку чай вистигає ну, набагато швидше, ніж влітку. А літні чаші, вони навпаки, більш такі, як розкриті, да, більш такі, як наші українські піали. Піали, так. Для того, щоб чай швидше вистигав. Задача чаю взимку – зігріти, а влітку – дати прохолоду. Ось це в нас, власне, чай, так? Так. Зараз Оксана… А це у нас якийсь зелений чай, чи це якийсь особливий чай? Да, вона використовує чай маття, який використовується в японській чайній церемонії. Це порошковий зелений чай, який не заварюють типовим способом, а взбивають бамбуковим вінчиком. І тому, у нього такий дуже яскравий колір. Да, це природній його колір. Завдяки тому, що чай не піддається ніяким таким сильним впливам, тільки акуратно просушується, вистоює, і потім на дуже маленьких обертах, на кам'яних жерновах його мілять. Тому цей колір його природній, він не втрачається, як буває з іншими власне, чаями. Власне, ми заливаємо чай укропом та, і ось такою спеціальною кісточкою укропом, перемішуємо. Да, та? Щоб відчути смак чаю, то краще робити його температуру влітку 70-85 градусів, а взимку до 90. Скільки так треба мішати чай? 20 ударів серця. Чудово. Але, ну, звичайно, якогось тут канону немає, має з'явитися та піна, яка для чайного майстра буде, аби була пінка. Здаватися достатньою. Я знаю, що якось треба ще спеціально пити, та? Чи просто? Так, да, вам зараз дають чашку, так, яка до вас обличчям. І прийнято обличчям милуватися, але не з нього пити. І тому ви двічі повертаєте чашку і п'єте вже якби один? Зі спини. А, один повертає раз. Два рази по 15 хвилин. Ну так. Тобто повністю обличчя робити на іншу сторону. Все, зрозуміло. І можна просто маленький ковточок зробити, так? І п'єте чай за 3,5 ковтка. 3,5 ковтки? Да. Добре. Майстерність чайного майстра якраз полягає в тому, щоб зробити вам чай саме з 3,5 ковтків. Скільки води в мілілітрах, ніхто ніколи не каже. Тому що кожна людина, вона неповторна, її 3,5 ковтки, вони будуть різні. І зараз ви п'єте не відвар, ви п'єте сам чай. Так, я хочу сказати, що чай має дуже особливий смак. Не як традиційно ми звикли до чаю, та от чорний чи зелений. А він, ну, я навіть не знаю, це неможливо пояснити. Треба спробувати, друзі. Ну, в Україні, в залежності від того, де ми народилися, ми виділили 3 таких основних смаки, на що схожий японський чай українцям. Ті, хто народились в Карпатах, кажуть, що чай схожий за присмаком на парне молоко. Ті, хто народились біля моря, відчувають там смак риби. Ті, хто народилися у центральній частині, кажуть, що вони відчувають трави і луги. Тобто свіжі скошені трави. Я народилась в центральній частині, я скажу, що мені схоже трішки на трави і на луги, дійсно. Ну, це, звісно, не догма, да, але ми так бачимо по нашим там заходам. Що кажуть люди? Ви ще принесли солодощі, я так розумію, та? До чаю можна куштувати ще й солодощі. Да, солодощі. Це якісь особливі солодощі, я так розумію. Розкажіть, що це за солодощі? Це солодощі, вони традиційні для цього сезону. Це літні солодощі. Влітку солодощі мають давати легку прохолоду.
і своїм виглядом, і своїм смаком. А взимку вони мають зігрівати. І тому зимові солодощі більш плотні, насичені, більш яскраві за смаком, більш солодкі. Літні ж майже прозорі. З делікатним смаком фруктів, які в цей сезон зріють, і з легким таким водянистим післясмаком, я би сказала. Смак солодощів має бути коротким, щоб не заглушати чай. Смак, вживати. Дякуємо вам. Це такий екскурс. Так, ми відчули і смак, і традиції ви нам передали. От саме дуже, я думаю, що всім це буде корисно дізнатися. І особливо глядачам радимо також спробувати ось такий от чай і відвідати чайну церемонію. Ну, а ми нагадаємо, що в нас в гостях були експерти з чайної, з японської чайної церемонії Тетяна Гордієва та Оксана Якубинська. І говорили ми про, і нас навчили, і навчили наших телеглядачів японської чайної церемонії.